Владислав готується скласти присягу як працівник охорони суду. Розпочав свій професійний шлях у 17 років з лав курсантів. Близько 8 років присвятив правоохоронним органам. Потім вирішив змінити форму поліцейського на службу судової охорони. Каже, умови праці більш привабливі. Я раніше вже працював в правоохоронних органах поліції, і ця професія близька до моєї освіти та безпосередньо тієї професії, яку я обіймав раніше. Дніпропетровський окружний адміністративний суд відтепер охоронятимуть спецслужбовці судової охорони. Це новий орган. Раніше такі послуги надавали приватні компанії. Керівництво суду впевнене, що ця зміна якісно підвищить рівень охорони порядку в установі. Працівників, які прийшли на роботу в судову охорону, раніше працювали в правоохоронній системі. Тобто для них ця робота добре знайома і вони знають, як якісно робити. Кращої охорони в судовій системі ще не було. За ті роки, які я працюю, 10 років в судовій системі, це краще і ми сподіваємося, що всі будуть задоволені. Працівники суду кажуть, підрозділи охорони конче потрібні. Конфліктних ситуацій в установі виникає чимало. Це спроби зірвати судове засідання, порушення громадського порядку та провокації. Усі конкурсанти пройшли відбір. Бажаючих було чимало. Конкурс на посаду – 3 людини на місце. Проходили іспит з фізичної підготовки та співбесіду. Багато у нас співробітників, які мають бойовий досвід, це учасники антитерористичної операції на сході країни. А підготовка проходить в нас на базі нашого територіального управління за допомогою нашого відділення професійної підготовки. Згідно планів, це 2-тижнева підготовка. Це тиждень теоретична підготовка та тиждень стажування безпосередньо в судових установах. На вірність українському народові в установі суду склали присягу 16 співробітників і одразу приступили до охорони порядку. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.